The one police marriage was this is out on his in the car. Police approach. Una villa prosracina di Ah, no, è un mene така, è un mene така, з мен, барен. Ah, ma там ще не так. Може. Зміта по другом рейду. Ой, да. Ну, дороже та 50 гривень. Я вам дав мігівочку, тут буде все слаба. А то сильну я вам дав. Є ще вас. Якого ви керуєте? Нам, которая не сладкая, которая ви говорите. Просто. Да, просто. Знає, як та точно, але з меду зроблено. Чим далі всі давайте? Так і смати до сама.